Є таке оперативне зведення, але хочу сказати, що реакція, яка може бути реакція, коли ворог воює з нами, воює з Україною, хоче дуже багато захопити, але наше славетне ЗСУ, війська дають відсіч усім його спробам. Тому реакція дійсно негативна, яка вона може бути. Останній обстріл, він був 21 вересня, і хочу сказати, що було зруйновано виробнича ділянка одного з виробничих підприємств. Наша комунальна служба були, все зробили, зараз все локалізовано. Крім цього, постраждав тоді водогін, який снабжав лікарню, міську лікарню і приватний сектор. Зараз все це зроблено, вода є у будинках харків'ян, вода є у лікарні, і все зараз локалізовано в повному обсязі. Ми робимо все, щоб пройти достойно опалювальний сезон, який буде, я вважаю, дуже важким. Хочу сказати, що сьогодні ми готуємось, дуже серйозно готуємось до опалювального сезону. Харківські теплові мережі, Харківводоканал, всі працюють практично цілодобово для того, щоб підготувати місто Харків до опалювального сезону. На сьогодні вже відсоток готовності складає 91%, і до початку опалювального сезону я впевнений, що ми будемо готові на всі 100%. Дуже багато ми переклали трубогінів, привели у порядок котельні, ТЕЦ, і робимо все для того, щоб харків'яни були з теплом, з водою, з гарячою водою, тому працюємо над цим. У нас було 4 хвилі повернення харків'ян до своїх домівок, і сьогодні у місті приблизно 1 300 000 мешканців, які сьогодні на постійній основі живуть у місті. Що стосується проходження опалювального сезону, то кожен для себе буде приймати відповідне рішення, залишатися у місті чи виїжджати з міста. Але хочу сказати, що стосується наших теплових мереж, що стосується Харківводоканалу, то ми будемо готові на 100%. Звісно, все залежить від військових обставин, бо Харків продовжують обстрілювати переважно ракетами С-300. Відстань до кордону, на жаль, дуже мала, і ракета долітає до міста Харкова десь приблизно за 40 секунд, але ми зробили певні висновки, і що стосується сьогоднішніх обставин, то ми будемо готові до опалювального сезону на 100%.